Всім привіт, це знову я і знову хворію. Давайте сьогодні поговоримо про те, як не стати жертвою в Данії. Сьогодні ми поговоримо про типові махінації, типові схеми, про які ми всі, хто живе в Данії, вже чули. І я думаю, що потрібно попередити і тих, хто тільки прибуває до Данії, тим більше, що зараз наших таких людей буде дуже багато, і люди перелякані, в шоці. Не зовсім розуміють місцевий менталітет. І таким чином ми будемо приваблювати усіх цих зловмисників. Ну, я хочу сказати, що більшість данців все ж таки порядна, але, на жаль, існує, як і всюди, певний прошарок. От, і не тільки данці, такі ще іноземці, які тут проживають, також займаються деякими речами. Так? І просто зараз українці в такому вразливому стані, що вони є легкими жертвами, і вони будуть приваблювати всіх цих, скажімо, недобросовісних людей, і тому може здатися, що в Данії все погано, і от всі данці такі, ні, вони не всі такі, але просто що може таке бути, що зараз саме ваше оточення на перших порах може складатися з значної кількості таких людей. Значить, я розділила всі ці сфери життєдіяльності, скажімо так, де треба бути обережними, на певні групи. Ну, ми почнемо з двох, про які я вже згадувала у попередніх відео, так просто зберемо це все в кучу. Що стосується роботи, значить, в жодному разі не працюйте нелегально. Нелегально – це до отримання статусу і до підписання контракту. Якщо вам контракт не хочуть видавати на руки, це вже привід задуматися. Так само, якщо вам кажуть, ой, ну ти давай, швидше вставай до роботи, а що там тобі твою справу ще чекати довго, доки вона там буде розглядатися, а ти більше грошеняток заробиш за цей час. Не ведіться на це, тому що це, на жаль, дуже типова розповсюджена схема. Коли ми стаємо до роботи нелегально, то ми стаємо співучасниками цього порушення. Так? І таким чином ми можемо мати наслідки так само, як та людина, яка нас дурить. І дуже часто, особливо наших студентів, які приїжджають на ферму, ловлять на отакі, скажімо, штуки. Так? Їм, їх запрошують по безвізу, доки вони ще очікують на розгляд своєї справи. Вони тут працюють кілька місяців, потім їм платять дуже мізерні гроші або взагалі нічого не платять, особливо, якщо їм візу таки не відкрили. Вони просто їдуть додому ні з чим. А чому? Тому що фермер каже, а я отак порахував, а все, а от, ну, ти ж не продовжуєш працювати, а чого я тобі маю там щось виплачувати, або якщо навіть і продовжуєш, що, а я порахував, що ти менше годин працював, і все. І ви не можете з ним сперечатися, тому що ви самі винні, і нікуди ви не поскаржитесь, і нічого йому не зробите. На жаль, це типова така ситуація. Значить, наступне, ніколи не платить за контракти. Зараз дуже багато різних вікар-бюро, різних порталів, різних фірм, які пропонують отаку некваліфіковану роботу, принаймні, так? Ну, є попит і на кваліфіковану, звісно, що потрібно знати мову, принаймні англійську для початку, так? І, на жаль, от існує така практика, особливо серед своїх же, так? Продавати контракти. Тобто, заплатіть мені, а я вам знайду роботу. Або ж навіть в нашій групі, оцю, яку ми створили нещодавно, робота в Данії, дуже багато додаються профілів. Ти от дивишся, відкриваєш цей профіль, це якийсь там Вася, який має фірму «Рога і копита», яка відсилає людей, наприклад, в Польщу, так, на роботу. І от такий Вася просто хоче стати непотрібним посередником між вами і отими роботодавцями, яких ми збираємо для вас в групі. Так? Тобто він просто хоче вам продавати ті контракти, які ми шукаємо вам безкоштовно. Ну, ми не шукаємо самі контракти, ми просто знаходимо вам інформацію про вакансії. Так? От, тому будьте з цим уважні. Потім ще такий момент щодо роботи. В нас, на жаль, існує список так званих чорних ферм. Це ферми, де хазяїви геть схиблені, расисти, кончені, психопати, їх, я не знаю, там, може, кілька десятків.
у всій Данії, але вони поламали психіку багатьом-багатьом тисячам українців. Так? От, і їх всі знають, і перед тим, як особливо влаштовуватися на якусь ферму, краще запитайте у групах, хто працював там-то і там-то в такого-то хазяїна за такою-то, такою-то адресою. І вам скажуть... Все, всю підноготну вам видадуть, що це за людина, і чи слід з нею зв'язуватися, чи ні. Так? От. Те ж саме стосується іноді, їх менше, набагато менше, деякі роботодавці, наприклад, хто наймає на прибирання або на обслуговування там, в ресторанах і так далі. Тобто є, на жаль, недобросовісні такі особи, і просто... Ну, щоб перестрахуватися, ви можете просто написати в одній з отаких великих україно-данських груп чи в кількох і спитати, хто що чув про цього роботодавця. Так? Також дивіться уважно, що ви підписуєте. Обов'язково у вас має бути контракт на руках, навіть якщо, знов-таки, якщо вам не хочуть давати контракт одразу, до того, як ви там місяць відпрацюєте, це спосіб, чи це привід задуматися, чи потрібно взагалі зв'язуватися з цим роботодавцем. І ви одразу маєте бачити свої умови, що там написано в контракті. Якщо ви сумніваєтеся, то спитайте знов-таки в будь-якій групі, це нормально, що от мені оплачують там таку-таку зарплатню, чи це нормально, що от в мене такий-такий графік роботи. І, ну, на жаль, є індустрії, де отаке, скажімо, нехтування інтересами працівника є розповсюдженою практикою. Наприклад, я коли вчилася в мовній школі, у нас було дуже багато полячок, які працювали на прибиранні, і от вони скаржилися, що їм давали, їм оплачували по 2 години на прибирання величезної школи, яку, ну, фізично за 2 години ти не встигаєш прибрати. От, і або ти працюєш безкоштовно, або ти прибираєш неякісно, і тобі потім пишуть там штрафи, що ти там не прибрав і так далі. От вони там працювали місяць-два і всі тікали в таких фірм. Тобто, на жаль, це розповсюджена практика, коли на отаку некваліфіковану роботу, де не потрібно мати якогось там супер-пупер-спеца, бажаючих багато, і от, на жаль, існує така практика, що працівників ображають, так? Але дехто робить це більше, ніж інші. Тому, знову-таки, питайте, якщо вам щось не зрозуміло, питайте це в групах і просіть поради з цих приводів, так? От, значить, що я вам раджу? Якщо ви сумніваєтеся щодо зарплатні, наприклад, ви можете спитати про зарплатню, чи достатній такий рівень для цієї галузі, або в групі, або ви можете записатися до фахової профспілки. У всіх фахових профспілках є інформація про те, скільки отримує той чи інший фахівець там, з таким-то стажем і так далі. Ну і взагалі записатися до профспілки – це непогана ідея, тому що вони будуть захищати ваші інтереси. Так? О, це те, що стосується роботи. Потім такий ще момент щодо житла. Будь ласка, не сіліться в бознакого, особливо молоді дівчата, особливо коли ви самі. Я розумію, що це може статися чи здаватися дуже привабливим, жити десь у приватному будинку, а не на підлозі спати там у спортзалі на якомусь матрасі, так, якщо вас розсіляють саме так. Але, на жаль, я бачила в деяких групах, які були створені вже данцями для допомоги нашим дівчатам, нашим біженцям, що адміни масово видаляють різних там збочинців і інших чудових особистостей, які закидують дівчатам, ну, закидують дівчат повідомленнями сексуального характеру, скажімо так. От, тобто нарватися на якогось там психопата можна запросто. Данія така країна, де на 20 метрів відійшов від крупного міста і все, там вже немає ані громадського транспорту, ані сусідів якихось, якщо це, ну, якесь там якийсь хутор там десь посеред поля, так? От, то, ну, я вам не раджу довіряти людям, яких ви не знаєте, так? Може, більшість з них чудові і порядні, але краще перестрахуватися і краще вже у безпеці жити, там, ютитися зі своїми ж дівчатами в якомусь центрі для біженців, ніж потрапити до якогось придурка, який
ще більше шкоди вам задасть, ніж ви вже отримали. Ви вже отримали свою порцію шоку, стресу і, скажімо, негативних вражень, так, в Україні, ще приїхати сюди і потрапити в наступну халепу. То, будь ласка, дуже-дуже обережно з цим. Потім, якщо ви підписуєте житло, я говорила вже про це, перевіряйте контракти, якщо ви самі шукаєте житло, так, і читайте дуже уважно, не підписуйте, якщо ви не розумієте. Візьміть з собою когось, хто вам розкаже, перекладе, що ви підписуєте. О, тому що я розповідала про ці всі махінації з депозитами, з іншими виплатами, щоб там не було ніяких підводних каменів. Так? Потім обов'язково, якщо ви самі знайшли собі житло, обов'язково, і це має бути в контракті, який у вас період на те, щоб знайти певні недоліки. Тому що дуже часто буває таке, що різні там подряпини, пошарпане, щось там, щось не працює. Це все спливає протягом там перших тижнів користування житлом. Тобто обов'язково в контракті має бути оцей пункт, що у вас є певний період на те, щоб повідомити про якісь несправності, які вам дісталися, так? Щоб вам потім в кінці не виставили рахунок, нібито це ви все зламали. Тобто, якщо в контракті написано, що ви отримаєте, ось ти прийшов, подивився, все, все гаразд, значить підписав, в такому стані тобі здали, все працювало, так? То краще не підписувати такий контракт або вимагати, щоб цей пункт було внесено в цей контракт, тому що інакше вас просто заставлять платити за всі ці несправності. От. І, ну, і знову таки подивитися на стан житла до підписання контракту. Я вам говорила вже, що в Данії велика проблема, особливо з приватними власниками, так, що дуже багато житла пошкодженого цим скумисвам. Це чорний пліснявий грибок, який просто вражає легені, і ну все, це капець. От, тому дуже важливо перевірити, що це за житло. Може бути таке, що картиночки гарні, там з якогось класного ракурсу все знято, а саме житло не відповідає тим малюночкам, які вам показали. Тобто фізично подивіться на це житло і знов-таки краще когось з собою взяти, хто знає мови і хто зможе вам підказати, що слід підписувати, що не слід підписувати. Це те, що стосується житла. Тепер нові речі, про які ми не говорили. Значить, в Данії велика проблема з відмиванням грошей. Значить, ну, існують, як і всюди, певні кримінальні групировки, які, наприклад, заробляють гроші від продажу наркотиків, так? І оці гроші їм якось потрібно обналічити, наприклад, і буває така схема, і за неї, до речі, кримінальна відповідальність, якщо навіть вас втягнули в цю схему. Значить, як вона виглядає? До вас підходять якийсь там хлопчина біля банкомату каже: ой, друже, в мене зламалася картка, чи там просрочена, чи що, мені терміново потрібна готівка. Давай я тобі переведу через Mobile Pay. Це як безготівкова форма розрахунку в Данії. Це дуже популярна апка для телефону, цей Mobile Pay. Я про неї розкажу ще окремо, коли я планую зробити відео про корисні додатки на телефон, що вам потрібно встановити в Данії, щоб полегшити собі життя. І оце Mobile Pay, це одна з таких апок. Так? Значить, і вас просять, давай я тобі перекажу гроші, ти от побачиш, ну вони перейдуть на твій рахунок, а ти мені просто знімеш готівку в банкоматі. Так? От, і справа в тому, що ну, все закону, вас не дурять в плані того, що ви ваші гроші не втрачаєте. Але ви берете участь у відмиванні грошей. Тобто ці люди якимось чином там отримали ці гроші незрозуміло як, і вони просто хочуть ну, їх відмити, отримати цю готівку. Так? Або навпаки, вам дають готівку, і не те, що вона там фальшива, ця готівка, і перекинь їм, одна тобі там 200 крон, а мені закинь на мій Mobile Pay. Ну, це, скоріш за все, готівка отримана від продажу наркотиків. От, а потім поліція приходить і бере вас за п'яту чакру і каже: а звідки в тебе ці гроші? От нам банк там чи податкове надали інформацію, що ти отримав стільки-то грошей. Звідки ви? І ви стоїте невільним учасником оцієї схеми. І в Данії дуже багато було публікацій про такі випадки.
зазвичай отак дурять тинейджерів, тому поговоріть зі своїми дітьми, дорослими також, щоб вони в жодному разі не брали участі в таких схемах. І за це, на жаль, також кримінальна відповідальність, навіть якщо ви просто стали невинною жертвою і просто не знаючи взяли участь в такій схемі. Так? Тобто взагалі ніяких варіацій цієї схеми може бути безліч, так? І просто, щоб ви знали, що такого робити не слід. Далі, потім при продажі. Якщо ви щось продаєте приватним особам або через маркетплейс на Фейсбуці, або в якоїсь там групі продажу, або ще в Данії є такий, називається DBA сайт, це як Авіто, чи я не знаю, як воно там в Україні називається. Тобто це сайт, зазвичай там потримані речі продають. Значить, дивіться, які схеми існують. По-перше, що найтиповіша, найтупіша схема, що ви щось купуєте, відправили гроші через цей Mobile Pay, а вам товар не вислали. Так? Це саме така найрозповсюдженіша схема, так? Тому будьте уважними, і от в такому випадку якщо ви не довіряєте людині, якщо вона там себе дивно поводиться, то краще з нею не спілкуватись, не робити цю, скажімо, зділку з нею, так, не заключати. От, потім є, наприклад, люди, які вимагають, щоб ви їм щось відправили, а вони вам ще не заплатили. Так? Тобто, якщо вони кажуть, а я тобі перевів гроші, то вимагайте оцю квитанцію з Mobile Pay, щоб вони вам зробили скріншот, щоб вони ці гроші переказали. І зверніть увагу, що там на Mobile Pay потрібно провести, тобто не просто, щоб вам показали, що ваше ім'я і така-то сума, так? Там ще потрібно так провести по екрану, що ця сума відправлена і потім отримати квитанцію, що ці гроші переказані. Тобто ви повинні оцю квитанцію вимагати, так? От, буває таке, в мене було таке, наприклад, що я знаю, що ця людина надіслала мені гроші, тому що вона це зробила при мені, я сама з власними очима бачила, що вона це зробила. От, але на мій Mobile Pay прийшло повідомлення через кілька годин. Тобто, буває, що ця апка підвисає, це дуже рідко трапляється, тому що це в мене було з тисячі, мабуть, разів такий випадок в мене був. Але це не виключено. Тому дійсно може бути таке, що у вас ці гроші з'являться трохи пізніше, але саму квитанцію людина вам може надіслати одразу як скріншот, як доказ того, що ці гроші вони вам переказали. Вибачте. Так, потім що ще буває? Буває таке, що одна людина продає неіснуючий товар, і умова така, що зазвичай це в місцевих якихось групах людина каже: завтра приїдьте, заберете. Тобто, якщо мова йде не про те, що ви поштою там відправляєте, чи вам надішлють поштою ці товари, а просто ви прийдете і заберете завтра, наприклад, так? А відправ мені задаток, тому що в мене дуже багато покупців, найчастіше це телефон, там за якусь дрібну штуку навряд чи люди так будуть. Зазвичай це може бути, наприклад, там нова модель телефону за смішні гроші, так? Набагато дешевше, ніж вона коштує. В мене дуже багато бажаючих, то щоб ти там не зістрибнув ці домовленості, давай заплати мені аванс якийсь там, чи частину суми, чи всю суму, і ви переводите ці гроші через Mobile Pay, і після цього вас блокують. І та сама людина продає неіснуючий айфон ще 10-м, і всі переводять у цей задаток або щось. На жаль, така схема існує. Значить, не переводьте задаток до тих пір, якщо домовленість в тому, що ви прийдете і заберете цю річ в руки, то не платіть той задаток. Потім, якщо ви все ж таки щось продаєте, так, то і, ну,
ця у вас зділка, скажімо так, відбувається, знову таки, зверніть увагу, щоб людина провела, якщо це оплата через Mobile Pay, щоб людина провела оце заплатити, не просто показала вам, що це ваші дані, ось там правильно, так? Значить, і ну, зазвичай у 99% випадків у вас одразу телефон запілікає, що вам на Mobile Pay прийшло переказано кошти від такого до такого. Але ну, я кажу, що в мене за 11 років один раз таке було, що людина переказала мені гроші і через кілька годин тільки прийшло це повідомлення. От, але ну, зверніть на це увагу. Так? І ще бувають, на жаль, дуже часто різні схеми махінацій, які влаштовують не данці, це якісь іноземці хитродупі, які маскуються під данців. І ми, хто тут вже давно живемо, можемо їх ідентифікувати, тому що, як правило, це Google переклад з якихось інших мов, і коли дуже поганенька данська мова, безграмотна, то зрозуміло, що це фейковий профіль, що данці так не пишуть, і вони так не говорять. Але якщо людина ще тільки сюди приїхала, ще мову тільки почала вчити, то не завжди можуть таких, скажімо, вичислити, таких хитродупих, так? От, і також можуть писати англійською мовою. І, на жаль, ці схеми нові з'являються дуже-дуже часто. І якщо вам щось не подобається, щось вас насторожує, краще напишіть в групі, в якій-небудь, де українці в Данії, чи це розвод, чи це правда. Краще перестрахуйтеся, ніж ви витратите свої гроші. Ну, от одна з таких останніх, скажімо, популярних схем – це ви щось продаєте. І вам пише… Ну, там один і той самий текст вони шлють, ці всі хитрі африканські боти, що давай я тобі поясню, як, ой, мені так хочеться купити цей товар, я хочу в тебе купити цей товар, але я завтра на роботі, я сам не зможу під'їхати. Давай я тобі поясню, як працює і далі йде якась там назва кур'єрської доставки. Раніше вони використовували якусь фірму, яку в Данії ніхто не знає, якийсь там УПС. Потім вони почали вписувати замість цього УПСу якісь реально існуючі данські компанії, які займаються транспортуванням товарів. Значить, схема така. До тебе завтра прийде кур'єр з готівкою в конвертику. Я, значить, надішлю готівкою тобі цей переказ. Так? От, і до тебе прийде кур'єр з конвертиком, і він забере в тебе цей товар, а тобі віддасть конвертик. Ну, і ми кажемо, ну, нормально, це ж готівка, ну, все класно, ну, в чому ж прикол, так? От, і потім людина надсилає вам посилання, за яким ви маєте пройти для того, щоб, ну, як, зв'язатися з цим кур'єром. От, і там у цьому посиланні з'ясовується, що для того, щоб кур'єр прийшов, ви повинні заплатити 200 чи 300 крон як гарантію за те, що цей кур'єр до вас прийде, щоб він начебто не, ну як, дарма не бігав, так, і що це буде як задаток за те, що він за вас прийде, і коли він прийде, він вам дасть, поверне ваші 300 крон чи 200, плюс отей конвертик з готівкою, який нібито від покупця. От. І на цьому і є, власне, розвод, тому що ця фірма не існує, ніякого кур'єра не існує, ви просто переказуєте гроші і все. Після цього вас блокують. От. І якщо ви починаєте відмовлятися, оцей покупець потенційний, він стає дуже агресивним і починає казати, що він подасть на вас в суд, тому що він вже переказав гроші, він вже заплатив цій фірмі, і що це таке, він вже втратив, там, він заплатив за, ну, переказав гроші, які для вас, і заплатив за цього кур'єра, і що ви такий нехороший негодяй, він через вас втратив гроші, і він буде до вас позиватися. От, і ну, от людина не підготовлена, може як спасувати і купитися на оцю ну, схему мошенничку, так? От, шахрайську. Тобто, ну, це один лише приклад, але таких схем вони виникають, ну, кожні півроку щось нове вигадують, так? Тому, якщо щось вам здається сильно мутне, сильно щось дуже-дуже
заплутаною у порівнянні зі звичайною торгівлею. Так, зазвичай, як все відбувається, коли ми щось купуємо по інтернету вчасних осіб, то це так. В тебе є Mobile Pay? Є. Значить, ну, сам товар там коштує стільки-то крон, він важить стільки-то, значить, там, ну, такою-такою доставкою, це виходить там 50 крон, 65, 60 крон за доставку, так? І вас питають і ваш імейл, адресу там, і чи ви хочете, щоб вам це надіслали на домашню адресу, чи якийсь там пакешоп, це як... Ну, як поштове відділення, де ви маєте цю посилку свою забрати. Все. От. І ви переказуєте ці гроші, тобто вартість товару плюс доставку, і все. І потім ви отримаєте на свій імейл і або на телефон повідомлення, що там Вася Пупкін, значить, заказав доставку якогось там товару, ну, якоїсь там посилки вагою стільки-то кілограм на вашу адресу таку-то, таку-то. Коли вона буде доставлена, ми вам ще повідомимо. Все. Оце так відбувається купівля-продаж з приватними, ну, у приватних осіб. Якщо щось буде занадто складним для, от, в порівнянні з цією схемою, то, скоріш за все, це якась шахрайська фігня. Просто не ведіться, кажіть на і так. Це ні, дякую, данською. Я з вами торгуватися не буду. Я краще... Ну, там, куплю чи продам комусь іншому, так? От, це те, що стосується купівлі. Потім ще є дуже багато схем з офіційною інформацією, і я думаю, що тут зараз просто вибухне оця шахрайська діяльність, тому що українці вразливі зараз, вони не знають місцевих правил, не знають мови, якщо працює, і ще вони компактно проживати будуть у цих нових помешканнях. Тому я боюся, що дуже багато буде охочих якось наших людей надурити, тому я попереджаю. Значить, в Данії ніколи, нікому, при жодних обставин не надавайте вашої приватної інформації. Це ваш CPR-номер, це ключі або паролі, паролі від вашого NemID, це оцей електронний підпис, про який я говорила у попередньому відео про порядок отримання статусу, так? Назв чи номер банківської картки і різні там ваші банківські дані, нікому цього не надавайте. Ну, єдине, кому ви можете назвати номер рахунку – це ваш роботодавець. І те більшість роботодавців каже, та я тобі заплачу на NemConto. Тобто вони просто через ваш CPR-номер, їм навіть не потрібно дізнаватися у цю вашу, ну, банківську інформацію, тому що вони знають, чи вони мають доступ до цієї NemConto-системи, вони просто через там податкову чи якось, я не знаю, як, чи, ну, яким каналом це відбувається, але ці гроші автоматично приходять на той ваш банківський рахунок, який прив'язаний до вашого NemConto. Так, тобто це як основний ваш рахунок, який офіційно зареєстрований у всіх каналах, так, скажімо, чи всіх системах. Так? Потім ви можете надавати свій CPR-номер, наприклад, якщо ви спілкуєтесь з поліцією, чи ви знаходитеся у лікарні. Тобто, якщо ви прийшли до оцієї установи, там вас питають у вікошку, чи там якийсь співробітник каже, назвіть ваш CPR-номер, або ви зателефонували кудись самі. Ніхто вам не буде дзвонити, жодна установа офіційна не буде вам дзвонити сама і питати ваш CPR-номер, тому що всі державні установи, всі комунальні установи знають цю інформацію, її підтверджувати вас її не треба. Так, тобто, якщо вам будуть дзвонити, наприклад, і казати, що ой, тут сталася помилка, в общем, там підтвердити те-то і те-то. Кидайте слухавку і ні з ким не розмовляйте, так? От, потім так само, якщо до вас прийдуть, я думаю, що будуть такі схеми, коли просто будуть тупо ходити по будинках, стукати в двері, казати, я з комуни, от там сталася помилка, надайте мені там інформацію про ваш банківський рахунок, чи що ми не можемо вам переказати гроші, що ми вам там, вам положено якусь там надбавку чи щось іще, і ми вам не можемо це переказати, надайте ваші дані вашої банківської картки, чи щось ще в такому дусі. І розумієте,
Ну, просто що українці будуть проживати з Купчин, це просто як клондайк, так, ходити і стукати по дверях, тому що дуже багато таких схем зі старими людьми. От пожилі данці, вони не розуміють оцієї всієї сучасної електронної системи, і вони так само, як українські біженці зараз, вони так само є такими легкими жертвами. І майже кожного тижня в поліцейських новинах якась історія, стаття про те, що там чергову бабку чи якогось там діда надурили, видурили в них там купу грошей, там всі збереження, так, отаким чином. Тому нікому ніколи не надавайте вашу інформацію. Також існують оці спам-розсилки, де вас просять зайти на якийсь офіційний сайт, чи ви навіть можете отримати на імейл якусь там якесь повідомлення, що ай, там вам мають нарахувати гроші, чи ну будь-який там предлог, перейдіть за посиланням і ну введіть там свої дані. Значить, зайдіть зі своїм там name ID, коротше кажучи, введіть свої дані, щоб там щось підтвердити. От, значить, дивіться, жодна офіційна установа не надсилає офіційних листів з чутливою інформацією на звичайні імейли. По-перше, вони всю цю інформацію про вас мають. По-друге, вони всі надсилають лише на e-box. Значить, e-box – це захищений спосіб електронного листування між державними, комунальними, офіційними різними установами, банківськими в тому числі, та як приватними особами. Так? Жодна з цих установ на звичайні імейли цього не робить. І оце ви, коли там в комуні будете ходити на ці зустрічі, спитайте, яким чином вам налаштувати e-box, чи вам допоможуть, чи ви це маєте зробити самі, але отака ну, система існує. Потім дивіться, дуже багато приходить листів з фейкових сайтів, нібито це від поліції чи від податкової. І ці сайти копії, вони дуже-дуже схожі на реальні сайти. І адреса може відрізнятися лише однією там рисочкою, якимось там літерою, чи ну, дуже-дуже несуттєво відрізнятися. І, на жаль, оце буде, я думаю, що зараз їх дуже багато таких з'явиться, які будуть, ну, спеціально полювати на українських біженців. Тому краще, знов-таки, перепитайте, зробіть скрін, що вам прийшло, куди вас там просять зайти і щось там підтвердити чи ввести. Краще один зайвий раз пересвідчитись, краще на нормальну сторінку там податкової, чи поліції, чи міграційної служби, скажімо, по... накляузнічити нам, хто тут вже давно живе, так, ніж ви на якусь отаку фейкову сторінку дублікат введете свої дані. Так? Така схема також існує. Значить, ну і знову-таки вони не ходять по хатах, не стукають в двері, нічого вас не просять там підтвердити, надати і так далі. От, значить, це те, що стосується надання офіційної інформації. Я сподіваюся, що я цей пункт, я не знаю, я, в мене таке відчуття, що я більше запутую людей, ніж я розказую, що робити. Коротше кажучи, ваші дії в будь-якій незрозумілій ситуації чи при найменших сумнівах краще перепитайте в тих, хто тут давно живе. Так? Ну і знов-таки свою інформацію не слід ділитися в соціальних мережах. Тобто, якщо ви там якийсь скрін робите, то замалюйте всі свої там номери, номери карток, ваш індивідуальний цей CPR-код і так далі. Так. Ну і що ще я хочу сказати? Дивіться уважно за вашими дітьми, це от останній пункт, так? Тому що в Данії існує незначна кількість, але є різні там педофіли, придурки і так далі, які полюють на підлітків у соціальних мережах, в тіктоках, і от такі публікації періодично з'являються, так? І я розумію, що дітям зараз буде хотітися шукати нових друзів і так далі. На жаль, я бачила вже дуже багато повідомлень від батьків, в яких є діти-підлітки, що там, або навіть такі 8-7-річні, 9-річні дітки, хто знайомиться, наприклад, в чатах ігор, чи там в цих тіктоках,
як воно називається, Snapchat, ну, ці всі молодіжні мережі, якими ми не користуємося, ми старі пердуни, так? От, що, ну, там якийсь мій друг, він пропонує зустрітися, або там якийсь старий пердун видає з себе 13-річну дівчинку, і, ну, і так далі, і тому подібне. Тобто, будьте уважними, з ким ваші діти переписуються. На жаль, в Данії було пару таких от гучних скандалів, коли якісь там педофіли видурювали з молоденьких дівчаток, ну, з підлітків, там, 13-річних, 14-річних, якісь там оголені фото, потім починали шантажувати на все більше і більше і більше, що я покажу твоїм батькам, я там, ну, надішлю всім твоїм однокласникам ці фото, якщо ти не зробиш того і того. Так? Поговоріть з дітьми заздалегідь, щоб, ну, не довіряли нікому, якщо вони цю людину не знають з реального життя, то краще, ну, не заводити таких знайомств зараз, ну, особливо зараз, ну, взагалі краще не заводити. Так? От, тобто слідкуйте ще за своїми дітьми. На жаль, в Данії, Данія не виключення, в Данії теж є. Небагато, але є отаке, пошесть така. Все, дякую за увагу. Я сподіваюся, що це відео все ж таки комусь допоможе. Якщо є питання, то пишіть. Я не знаю, чи я доволі чітко розповіла про ці моменти, чи може бути якісь аспекти, які не досить чітко я проговорила, але дуже хочу людей попередити про різні такі махінації та схеми. І, будь ласка, не соромтеся, краще перепитайте. І завжди ми, хто тут живемо вже певний час, ми завжди вам допоможемо, роз'яснимо, що до чого. Все, дякую за увагу, до побачення.